Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Вітаємо вас, шановні радіослухачі Українського радіо «Миколаїв». Нагадаю, що цю програму можете послухати в прямому ефірі на частоті 92 FM. Вітаємо телеглядачів телеканалу UA «Миколаїв». І також цю програму можна слухати і дивитися на сайті UA «Миколаїв». А тема програми – місцеві вибори в умовах пандемії. Дорогі друзі, протягом червня 2020 року викладачі та студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського брали участь у онлайн-конференціях на тему «Майбутні місцеві вибори в Україні в умовах пандемії». І, зокрема, учасники цих онлайн-конференцій ознайомилися із результатами дослідження Комітету виборців України, вибори в умовах пандемії, міжнародний досвід і рекомендації для України. Результати цього дослідження свідчать, що розгортання пандемії коронавірусної хвороби COVID-19 суттєво вплинуло на організацію та проведення виборів у багатьох країнах світу. Понад 50 країн відтермінували голосування на більш пізній період. У той же час є країни, де змогли провести голосування в умовах пандемії. В Україні місцеві вибори запланували провести 25 жовтня 2020 року. Традиційно ці вибори стануть способом формування представницьких органів місцевого самоврядування. Цього року виборці під час голосування отримають по 5 бюлетенів. Перший бюлетень – до ради об'єднаної територіальної громади. Другий – це голосування за голову ОТГ. Третій – за представника влади у районній раді. І четвертий – за представника влади у обласній раді. П'ятий – голосування за старосту селища. Для зручності виборців бюлетені будуть різного кольору. У цій програмі, шановні друзі, ми поговоримо, зокрема, про те, чому пандемія коронавірусу стане одним із факторів впливу на місцеві вибори в Україні, хто відповідатиме за створення безпечних умов для голосування громадян, які є рекомендації щодо уникнення поширення коронавірусу під час роботи виборчих комісій, проведення агітації та в зв'язку з діяльністю політичних партій і кандидатів. До нашої студії сьогодні завітали політолог, громадська діячка, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання Віра Миколаївна Ярошенко. Вітаю вас, Віра Миколаївна, в нашій студії. А також журналіст Назарій Рубаняк. Вітаю, пане Назарію. Доброго дня. Дякую, шановні гості, що ви завітали до нашої студії. Отож, Віра Миколаївна, як було зазначено в дослідженні, про яке я розповіла, про результати якого я розповіла на початку цієї програми, що у багатьох країнах світу вибори перенесли на більш пізній період. Яка буде ситуація в Україні, на вашу думку, чи відбудуться вибори 25 жовтня? Дякую. І за запрошення, і за таке дуже важливе питання, тому що я вважаю, що вибори відбудуться вчасно, так як вони визначені. І та ситуація пандемічного такого, такої атмосфери у світі, вона, звичайно, є чинником, який суттєво впливає. І ми бачимо, що деякі країни відтермінували. Питання безпеки, воно найперше, воно стоїть на першому місці. Але ситуація в тому, що на сьогодні ми бачимо послаблення цього режиму карантину, і це дає нам надію на те, що люди за цей час вже все-таки трішки адаптувалися, звикли, оцінили міру ризику і навчилися, скажімо так, дисципліновано виконувати ті вимоги. І саме до 25 жовтня вони закріплюються, і я думаю, що ті вимоги Мінздраву, а до речі, саме ці інституції є відповідальними, ви задали питання, хто найперше є юридично відповідальним, це, звичайно, наш уряд, Центральна виборча комісія і Міністерство охорони здоров'я. До речі, це дуже важливі такі інституції, які мають відповідати і морально, і матеріально, і юридично. Це по-перше. Але саме головне, що мають бути відповідальними всі громадяни і ті ж виборці. Тому що це вибори, це демократичний інститут. Це той процес або та атмосфера, яку має забезпечувати все суспільство. З одного боку, має влада забезпечити ті умови, в яких будуть проводитися процедура виборів. А, до речі, я скажу, що є пропозиція, що було би непогано це проводити на свіжому повітрі. Оце таке, знаєте, новація маленька, над якою можна подумати, чи це можливо, тому що
у кодексі прописано чіткі правила, скільки має бути яке приміщення. А от в умовах карантину є такі поки що пропозиції. Вони ще не закарбовані в законодавчих нормах, але є такі пропозиції і вже, наприклад, правоохоронці, які мають забезпечити на дільниці виборчий порядок, вони вже свого боку погоджуються, підтверджують, що вони готові саме до такого режиму, якщо це буде на повітрі. Тому що лікарі і Мінздрав підтверджують, що все-таки ті форми, які вже розпізнані на сьогодні, саме на свіжому повітрі, вони применшуються загроза. Тому це, можливо, така от, ну, новація, яка має вплинути, можливо, на якісь додаткові зміни. Тому що вибори, вони відбудуться 25 жовтня, я от аргументувала чому, що всі люди розуміють, що політика – це є, ну, я її так жартівливо називаю, політтехнологія, це золотий ключик від коморки папи Карло, знаєте так. Тому, можливо, ми всі маємо в тому бути, ну, обізнані, по-перше, я думаю, ми будемо з'ясовувати, дуже покладаємо надію на медіапростір, який має забезпечити, виявити, які питання, ну, є ще не до розпояснення в цих умовах, і які треба зробити акцент на те. І плюс це ще дуже важливо, щоб ми розуміли, що це наш процес, якщо ми хочемо кращих змін, ми маємо дотримуватися правил і ми маємо забезпечити цей демократичний процес вибори з тим, щоб обрати тих представників, ну, як ми покладаємо надію, мудріших, уже з досвідом, і тих, які будуть спроможні найбільш краще і розподілити той бюджет, який є, і все-таки надалі визначити ті напрямки нашого розвитку, тому що у нас є спільна мета, ми в одному нашому спільному домі. Віра Миколаївна, ми можемо послухати телефонний коментар зараз експерта Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» пана Вадима Головченка. Вітаємо вас, пане Вадиме. Добрий вечір. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. В нашій студії політолог Віра Миколаївна Ярошенко і журналіст, а також студент пані Віри Назарій Рубаняк. І в цій програмі ми говоримо в тому числі про те, чому пандемія коронавірусу стане одним із факторів впливу на місцеві вибори в Україні. І хотіла би вашу думку почути про те, чому важливо створити безпечні умови для голосування громадян і хто за це відповідає? Дуже добре. Дякую за гарне запитання і актуальне на сьогодні цю проблему. Ну, по-перше, тут повинні розподілити відповідальність держави і місцеві органи влади. Перше, держава у вигляді Верховної Ради повинна передбачити додаткове фінансування у зв'язку з різними обставинами, які зараз складаються з приводу пандемії, і взагалі передбачити такі на подальші нормативні акти для регулювання подальшому для можливих, якщо відбуватиметься в такій ситуації, голосування. Перше, це забезпечення захисту членів комісії, і щоб виборці і члени комісії були, як унеможливити збільшення хворих. Інший момент – це відповідальність місцевих органів влади, це стан приміщення санітарний. Знаючи з попереднього досвіду, у нас взагалі ця проблема дуже шкутильгала з приводу стану приміщень, відповідності їх. По-перше, площі, по-друге, не завжди задовольняють приміщення не обладнані там опаленням, особливо це в сільській місцевості, бо відбувається часто голосування в будинках культури, а там не завжди вони є працюючими або не завжди це передбачено в цілях економії, оскільки це вже осінь, вже прохолодно, ці моменти необхідно передбачити. Другий момент, я б не включаючи ще пандемію, відповідність приміщень, що місцеві органи влади, в них ще є час привернути на доступність для людей похилого віку та людей, які мають фізичні вади, приміщень, санітарний стан, це наявність пандусів, ширина дверних
прольотів, щоб, можливо, людина там на візках могла потрапити на виборчу дільницю. Бо знаю з досвіду, що хоч є можливість передбачена законодавством голосувати за місцем перебування, але для людей більш похилого віку, для людей, які мають певні вади фізичні, вони, для них це як вихід у світ, побачити знайомих, поспілкуватися, обмін думками, і це є дуже важливим. І тут головне забезпечити їхню місцеву органу влади, забезпечити їм соціалізацію в суспільстві через можливість потрапити на виборчу дільницю. І тут вже важливо, оскільки в нас певна частина, десь приблизно 20% голосує виборців в сільській місцевості. З попередніх виборів я зіткнувся, побачив, що у нас села, ну, з кожним роком менше, менше, виборчих дільниць у селах менше і менше. Але оскільки відбувається об'єднання і виборчих дільниць, коли одна дільниця там існує на 2-3, іноді на 6 сіл, де там 2-3-5 дворів, трапилось, що виборці не можуть потрапити на ці виборчі дільниці. Можливість, тобто тут вже забезпечення завчасно у місцевих органів влади, щоб могли виборці потрапити на ці виборчі дільниці, логістику побудувати або організувати голосування виїзне за місцем перебування, щоб члени комісії завчасно це організували. Оці питання якби дуже актуальні, завчасно про це потребуватися. Дякуємо вам, пане Вадиме. Нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар експерта Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа опора» пана Вадима Головченка. І пан Вадим розповів нам про те, хто має відповідати за те, аби створити безпечні умови для голосування громадян, виборців, членів комісії, кандидатів, спостерігачів під час пандемії. Отже, озвучив дуже широке коло питань пан Вадим, і я би хотіла запитати у вас, пане Назарію, чи погоджуєтеся ви з тим, що пандемія коронавірусу може стати, ну, одним із факторів впливу на місцеві вибори в Україні? Безумовно. Погоджуюсь із Вірою Миколаївною про те, що наразі немає юридичних підстав для того, щоб переносити вибори. І знову ж таки погоджуюсь із паном Вадимом щодо важливості економічної складової, оскільки, ну, ми знаємо, що заплановано було зменшити державне фінансування місцевих виборів з 2 мільярдів 155 мільйонів гривень до 1 мільярду гривень. І на мою думку, це може негативно позначитися на роботі членів виборчих комісій, також тих же спостерігачів, і безумовно це може призвести до так званої тінізації, підкупів. І на мій погляд, слід акцентувати також не тільки на тому, що пандемія може призвести і до тих же, знову ж таки хочу сказати, низької явки, от, чи ось тінізації, про яку я вже сказав, а також слід провести роз'яснювальну інформаційну роботу, щоб виборці краще розуміли процес, ось, процес голосування і нововведення, які написані в Виборчому кодексі, в принципі, якщо з ними добре не ознайомитися, то виборці можуть робити певні помилки в тих же нових бюлетенях. Тому вважаю, що це так, така досить таки важлива тема, про яку треба говорити, яку треба озвучувати і доносити до людей. Дякую, Назарію. Ми можемо послухати телефонний коментар журналіста Віталія Тисячного. Вітаємо вас, пане Віталію. Добрий день. Дякую, що ви приєдналися до нашої розмови. Гості нашої студії – політолог Віра Миколаївна Ярошенко. Я знаю, що Віра Миколаївна – ваша викладачка. Да. Так. І нинішній студент Віри Миколаївни Назарій Рубаняк. Назарій також журналіст.
І зазначили і Віра Миколаївна, і пан Назарій, що нині аудиторія потребує роз'яснювальної інформації про те, яким чином будуть відбуватися вибори під час пандемії. Чи погоджуєтеся ви з тим, що не вистачає в інформаційному просторі, в тому числі в регіональних медіапросторах, інформації на цю тему? Да, более чем согласен. Я уверен, что и многие народные депутаты не до конца понимают, как будут проходить эти выборы. Вчера было заседание профильного комитета по вопросам региональной политики. Они как раз обсуждали вот формат будущих изменений в избирательный кодекс. У нас же будет еще одна пленарная неделя до конца этого созыва. Соответственно, как бы депутаты будут проголосовать правки, которые были внесены сразу с теми фракциями, там порядка 4000 этих правок. И суть в том, что они проговорили новый бюллетень, как он будет выглядеть. Это довольно-таки интересная будет модель, будет как галочка напротив той политической партии, за которую человек голосует, так и номер кандидата из списка этой самой партии. То есть вот он буквально только вчера, это наработки появились, и еще, я так понимаю, их не распространили. Плюс очень такой интересный вопрос, это по техническим моментам, это какие будут залоги на выборах, то есть сколько будет денег необходимо для того, чтобы участвовать в выборах, плюс как будут баллотироваться кандидаты в небольших городах. Вот была принята правка о том, что населенные пункты меньше 10 тысяч человек, там кандидаты могут баллотироваться не от партии, а чисто вот как по мажоритарной системе, то есть как самовыдвиженцы. Но в целом полностью согласен, что сейчас никто до конца не знает, как будут проходить выборы. Не то, что рядовые граждане, так, а именно вот какие-то политтехнологи, журналисты, депутаты. Все сейчас в таком авральном режиме. Я думаю, что как бы это плюс, что мы усовершенствуем систему. Но, как у нас обычно бывает в стране, все делается абсолютно в последний момент, неподготовлено. И, мне кажется, многие люди, придя 25 октября на избирательный участок, будут уже ориентироваться по ситуации, не исключая, что если не будет какая-то прям масштабная кампания информирования населения по всей Украине, не только там по крупным городам, то у нас будет такая ситуация, что много бюллетеней будут, во-первых, испорчены, во-вторых, не все, думаю, будут точно знать, как, что нужно делать. У нас и на обычных выборах не всегда люди, да, там разбираются, что и как нужно, там где партия, где кандидат и так далее. То есть тут есть проблемы, конечно, и мне кажется, что в таких ситуациях лучше бы там хотя бы 3-4 месяца для усиленной информкампании, а не в последний момент, как это сейчас у нас делается. Дякую, пане Віталію. Віра Миколаївна, у вас також є запитання до Віталія? Так, да, будь ласка. Віталій, дякую. Віталій, ви вважаєте, чи ти вважаєш, що вибори точно не будуть відтерміновані? Ну, я разговаривал вот с политиками и так тоже вот, не знаю, думал на этот счет. Мне кажется, что маловероятно. И вопрос даже не сколько в коронавирусе, а в том, что, ну, вот нынешней власти это слабо выгодно, так как при всех минусах, которые есть сейчас, рейтинг партии власти будет весной, к примеру, да, намного ниже, чем он есть осенью. Я думаю, что в таком случае выборы будут проводиться в октябре месяце, тем более у нас есть опыт других стран, где выборы проводятся, и вот буквально вот, ну, не знаю, выборы Польши проходили на прошлых выходных, и нормально как бы их удачно провели. Тем более говорят о том, что будет вторая волна коронавируса, но ее обычно отодвигают где-то на ноябрь, декабрь, январь, то есть октябрь еще, я думаю, так холодно не будет, соответственно, уровень заболеваемости, ну, я так думаю, что будет не такой высокий, как, допустим, при второй волне, там, в декабре и в январе. Но 100% сказать никто не может, но я думаю, что, ну, как бы, на данном этапе маловероятно. То есть, если бы хотели, бы уже подменили. Дякую, дякую дуже за такий оптимістичний прогноз. Ти пам'ятаєш, Віталій, да, закон чорних лебедів? Прилетів оцей коронавірус-19, да, і дивися, це те, що от непередбачувані наслідки в таких масштабах, да. Але ж ми маємо, ну, гуртуватися і, скажімо так, мислити в залежності від того, які виклики і ризики зараз. Я дуже вдячна тобі, бажаю, дуже пишаюся, і завжди слідкую твоєю діяльністю. Да, дуже радію, дякую тобі. Да. До наступних зустрічей. Да, спасибо вам.
Дякуємо, пане Віталію, за те, що ви приєдналися до цієї розмови, за ваш коментар. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар телефоном журналіста Віталія Тисячного. Віра Миколаївна, а що, на вашу думку, можна зробити для того, аби було більше інформації, більше матеріалів, присвячених тому, як, за якими правилами будуть проходити ці вибори? Ну, по-перше, ви знаєте, я так думаю, це якраз із серії технологій, там, де треба враховувати рівень уваги і взагалі зацікавленості громадян. Настільки зараз вона, ну, є майже недосяжною, тому що люди, ну, на цій хвилі фобійності, тобто страхів через коронавірус, вони дослухаються тільки до тих, знаєте, ключових таких, ну, тригери або такі от маяки, або ці такі інформаційні приводи, де це є загроза або безпека. Тобто ці безпекові канали, вони зараз включені у людей. І треба розуміти, що це саме, ну, використовується це треба поруч, там, де постійні є офіційні на всіх мережах, на всіх каналах, де вже напрацьовані оці інформаційні потоки, до яких люди вже звикли, вони там постійно кожного дня заглядають, да, чи є там збільшення, чи є зменшення, тому що градус і цей барометр, він має визначати, послабиться карантин чи ні, чи вже будуть дозволені весілля, до речі, я вас і вітаю, вже нещодавно дозволили вже проводити весілля. Да? Віра Миколаївна, і ще щодо виборців, які хворі на коронавірус, чи будуть вони голосувати, про це будь ласка? Да, звичайно. Тому оці канали, які вони вже є відпрацьовані, я думаю, що треба тут паралельно попрацювати з тим, щоб вони були доступними і саме туди і надавати цю інформацію. Тому я і дякую за те, що сьогоднішня наша передача, от вона якби є таким певним етапом. Звичайно, дуже важливо саме тих людей забезпечити правом голосування, які будуть в ізоляції, да, які от є на карантині. Звичайно, це має бути відповідальність органів охорони здоров'я. Там, де є чітка санітарні норми, і вони фактично можуть бути і мають бути, є вже досвід їх забезпечення. І тому я думаю, що тут влада має попрацювати разом із закладами охорони здоров'я з тим, щоб відпрацювати, можливо, там тренінги для членів дільничних виборчих комісій, які мають потім виїхати за місцем перебування цих виборців і забезпечити їм це право. Це так. І потім дуже важливо, бо люди переміщені, це теж мають бути за їх місцем перебування, щоб у цьому процесі усі мали можливість реалізувати своє право і щоб це не приносило, ну, такої підвищеної загрози. І вас, пане Назарію, як журналіста хочу запитати, от ви також є автором матеріалів, в тому числі про місцеві вибори, про підготовку до місцевих виборів. Найважче, що є у роботі над цими матеріалами для вас? Найважче, можливо, є те, щоб дохідливо і максимально інформативно донести людям ту важливу інформацію, даруйте за тавтологію, і в той же час, щоб це було в таких параметрах, в таких рамках, щоб люди це дочитали до кінця, тому що, ну, в мене є сумніви щодо того, що всі українці продивляться виборчий кодекс, так. Тому необхідно, на мій погляд, максимально інформативно і доступно це доносити. Тому ось такі моменти, щоб не було колізій. Так, тобто, чи правильно я зрозуміла, що є в суспільства попит на якісні матеріали про місцеві вибори в умовах пандемії, так? На цьому час нашої програми добігає кінця. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були політолог, громадська діячка, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання Віра Миколаївна Ярошенко і журналіст Назарій Рубаняк. Говорили ми у цій програмі про те, яким чином будуть відбуватися місцеві вибори в умовах пандемії. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».